Добрий день, шановні брати і сестри. Благослови когось поруч з собою. І, будь ласка, сідайте. Давайте ми подякуємо нашим співакам і музикантам за чудову атмосферу Святого Духу. Слава Ісусу Христу! Радий всіх вітати. Слава Богу! Вже не пам'ятаю, коли останній раз у вас був. Стільки? 2 місяці. Стільки подій. Різних подій дуже багато. Знаєте, якось у мене разом з нашими єпископами різними, з різних деномінацій, була зустріч з президентом. І коли ми зустрічалися, то президент просив, щоб протестанти якось впливали на протестантів, які в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб ми змогли отримати допомогу від Конгресу США. І знаєте, щось сталося після цього. Ну, по-перше, всі американські баптистські церкви написали прохання до Майка Джонса. Майк Джонс – це спікер Конгресу США. І вони всі написали прохання, щоб цю допомогу виділили. Якщо ви чули, то цю допомогу її повинні були виділити ще півроку тому, але вона все время затримувалась, тому що не тільки в нашій країні є політика, а ще є політика і в Сполучених Штатах Америки. І ця допомога дуже довго затримувалася. Чому? Тому що Трамп, він якось блокував рішення цього питання. І, знаєте, всі баптистські церкви Сполучених Штатів написали листи з проханням: давайте якось виділимо цю допомогу, якось щось зробимо для того, щоб Україна це отримала. З іншого боку, наш брат благословенний Павло Акимович Унгурян, це депутат Верховної Ради, він той, хто займається організацією молитовних сніданків, він поїхав в Сполучені Штати, зустрівся з Майком Джонсом, привіз туди пастора з Одеси, який втратив свою. Вам не треба коментувати, жіночка. Дякую вам, що ви тут сидите, але коментувати нічого не треба. А група порядка у нас, мабуть, не працює зовсім. Якщо ви зберете собі церкву і знайдете людей, то ви зможете щось коментувати. А зараз просто ви будете сидіти мовчки. Так от, що сталося потім? Цей пастор, який втратив родину, він зустрівся з Майком Джонсом, який теж є баптист. Вони спілкувалися, і він побачив, що дійсно Україні потрібна допомога. З іншого боку, голова Офісу президента Єрмак написав такого великого листа про те, що українські протестанти, вони потребують американського захисту. І от оцей весь вплив, плюс до цього всі наші молитви за владу, а ми молимось за владу, вони якось спрацювали. І от цей Майк Джонс, голова Конгресу США, вийшов десь там, схилив коліна, підняв руки, помолився, і Бог йому каже: допоможи Україні. Знаєте, тут навіть Трамп уже не спрацює. Тому що якщо Бог сказав, то так воно і буде. Знаєте, наша країна отримала ці 61 мільярд доларів допомоги. І давайте скажемо чесно, без яких, мабуть, нам би було дуже складно і дуже важко. І зараз у нас непроста ситуація, досить таки непроста. Особливо на Харківщині я дуже переживаю за цей регіон,
там у нас багато церков, багато людей. Знаєте, харків'яни – це мужні люди. Нещодавно ми зустрічались з мером, і він каже, знаєте, незважаючи ні на що, в Харкові живе більше мільйона людей. І це люди, які вірять в своє місто, вірять в те, що все буде добре. Знаєте, нам потрібно молитись за владу. Чому? Тому що від рішень влади дуже багато що залежить у нашому з вами житті. Тому, брати і сестри, хотів би прочитати вам це місце, місце з Біблії. Це не те, що я придумав, це те, що каже Святе Письмо, перше послання Тимофію, другий розділ, перший, другий вірш. Отже, перш над усе, благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі. Так каже Слово Боже. Нам потрібно молитися за всіх, хто знаходиться при владі. Знаєте, в п'ятницю ми теж збирались там в адміністрації президента, і голова адміністрації, він каже, Україна має план досягнення миру. Має план. Який це план? В Швейцарії в перших числах червня відбудеться саміт миру, і наша влада дуже великі зусилля прикладає, щоб зібрати як можна більшу кількість країн, щоб виробити план миру в Україні. І, звісно, знову вони звертались до протестантів, моліться і використайте всі свої можливі зв'язки для того, щоб залучити якомога більшу кількість країн для написання оцього плану миру, який потім передадуть Росії. І, звісно, знаєте, ну, хтось скаже, ну, що це спрацює, не спрацює. Я гадаю, що люди при владі знають трохи більше, ніж ми. Тому що те, що ми знаємо з якихось витоків там блогерів або ще когось, там люди знають щось більше. Тому я б дуже хотів, щоб ми за це все, браття, сестри, молилися. Зараз важкий час і на Харківщині, і на Донеччині. У нас був зараз з'їзд наших капеланів, і всі, хто там знаходяться, вони всі розповідали, що ситуація дуже важка, тому що мобілізація ще не запрацювала на повну силу, тому військових недостатньо. Питання номер два – це зброя, яка була надана Сполученими Штатами Америки, вона ще не дійшла, ще трохи, брати і сестри, дійде. Якась така церква у вас мовчазна. Якщо ви мені амінь не будете казати, я покладу мікрофон і піду звідси. Рот вмієте відкривати, львів'яни? Амінь! О, бачите, тепер жіночку цю вже я поважаю. Вона голосніше всіх. Так от, нам потрібно молитися, брати і сестри, і я думаю, що хід цієї війни, він зміниться. Ми побачимо мир, ми побачимо нову країну, ми побачимо відновлення країни, ми побачимо радісних, веселих і щасливих людей. Молитва дуже багато може. І знаєте, навіть влада зараз, яка, ну, можливо, вона не відрізняється дуже великою вірою в Бога, ми, мабуть, це бачимо, да? Але дива вони визнають. Півроку ніхто не мог вплинути, Бог вплинув. І про це написали всі ЗМІ. Голова Конгресу Сполучених Штатів почув від Бога, що потрібно допомогти Україні. І допоміг. Слава Богу!
Знаєте, що сталося? І навіть Трамп сказав, так я теж хотів. Тому що коли Бог щось каже, перед цим уже ніхто не встоїть. А в нас є можливість напряму, без посередників, звертатися до нашого Бога і молитися. Давайте ми всі встанемо. Підніми свою праву руку до Бога і давайте разом скажемо, Боже, ми молимось за нашу владу, ми молимось зараз за президента, за адміністрацію президента, ми молимось за Верховну Раду, за Кабінет міністрів. Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови цей план миру, благослови, щоб було залучено якомога більше країн, благослови, щоб ми могли мати перелом в цій війні. Боже, благослови. Нехай буде явлена Твоя слава на Харківщині. Боже, яви свою славу. Нехай ця новітня зброя і нехай Твоя сила, вона віджене ворога. Боже, благослови наших військових на Донеччині, на Харківщині, на Херсонщині, на Запоріжжі. Боже, благослови. І нехай, Боже, Твоя допомога буде кожному з них. Постав свою охорону біля кожного з них, Боже, і благослови, щоб перемога прийшла якомога швидше. Ми віримо, Боже, в Твоє благословіння, ми віримо в Твою силу, ми віримо в Твою міць, ми просимо благослови план миру, і нехай він здійсниться. В ім'я Ісуса Христа. Амінь! Сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Псалом 40, 5 вірш. Слова Давида, царя Давида. Я сказав, Господи, помилуй мене і зціли душу мою. Знаєте, іноді ми бачимо, як люди дуже неадекватно, мабуть, іноді емоційно реагують на ті чи інші речі. І ми з вами дивуємось і кажемо, слухай, ну що сталося? Чому людина, здається, нічого ти поганого не хотів їй сказати, нічого поганого ти не хотів їй зробити, але вона так емоційно, так якось неадекватно відреагувала. І я вам скажу, люди пояснюють це. І вони кажуть, ну, знаєте, ви мене заділи просто заживе. Заділи заживе. Що таке заділи заживе? Про що іде зараз мова? Знаєте, зараз дуже багато поранених людей. Нещодавно мені відправили відео нашого військового, який втратив дві руки, і видно, він був на протезуванні десь в Сполучених Штатах. Йому зробили два протези. І він цими протезами керує автівкою. І він переключає скорості, він рулить, він все робить. І дійсно ми бачимо, це проблема, це людина травмована війною. Таких людей дуже багато. Знаєте, ми таких людей зустрічаємо і будемо зустрічати дуже багато. Люди травмовані через багато цих мін, осколків, через різні там поранення інші. Да? І ми зустрічаємо поранених людей фізично. І це видно. Це видно. Але ми не розуміємо, що дуже багато людей поранених на землі на уровні душі. Амінь. Ми цього не бачимо. Тому що душа – це те, що знаходиться всередині. І ми не можемо бачити душу, ми можемо бачити тіло. Коли людина культигає щось в нього з ногою там, або щось у неї з рукою, але ми не бачимо душу людську. Я якось спілкувався з професором психології, це було ще рік тому, він каже,
якщо війна закінчиться зараз, то нам потрібно буде мінімум 15 тисяч психологів для того, щоб вилікувати серця і душі нашого народу. Я кажу, якщо вона буде більше, він каже, ну якщо вона буде більше, то нам потрібно буде, мабуть, 100 тисяч психологів для того, щоб лікувати душі нашого народу. Рани, які нанесені фізичні, їх видно. Рани, які нанесені душевно, їх ми не бачимо. Але ми все-таки їх бачимо по реакції людей на ті чи інші речі. Якщо ви побачили, сьогодні люди дуже болісно реагують на те, що стається в Україні. Реагують на мову, реагують на якусь поведінку, реагують на вислови. Дуже болісно. Чому вони реагують болісно? Тому що зараз, от під час війни, яка вже більше 2 років йде, а я вам скажу, вона не йде 2 роки, вона йде 10 років. І 10 років наші військові воюють, можливо, тут у Львові це не відчували люди, але це відчували люди, які жили на Донеччині. Наша пастор, жіночка, яка будувала церкву в Авдіївці, вона ще з 14-го року кожен день бачила ці обстріли і бачила, як падають будинки. Це 10 років вже йде все, да? Я дивуюся, настільки мужній і терплячий наш народ. 10 років ми проходимо це випробування, і повірте, що війна залишила свої відмітки не тільки на тілах людей, але вона залишила свої відмітки, перш за все, на душах людей. Люди поранені, поранені душою. Тому, коли Ісус прийшов на землю, Він сказав, Дух Господень на мені, і Він помазав мене. Для чого? Для того, щоб зцілити всіх, у кого поранена душа. Амінь. Це важливо, щоб наші душі були зцілені, щоб вони були відновлені. Знаєте, ми потребуємо цих речей. Коли людина з хворою душею, з невиліковною душею, то дійсно її життя, воно не буде нормальним. Вона завжди буде пристосовуватися. Нам наносили дуже багато ран душевних на протязі життя. Що таке душевна рана? Ну, коли тебе образили, це ранить душу. Амінь. Коли тебе зрадили, це ранить душу. Коли тебе відкинули від кілясь, відмовились від тебе, тебе просто вигнали звідкись. Це ранить людську душу. І дуже багато людей поранених, вони це ховають. Але це завжди впливає на образ їх життя. Ми кликаємо людину, кажемо, прийди на домашню групу, а людина не йде. Чому? Він думає, боюся, щоб там хтось не поранив мою душу, яка й так має проблеми, яка й так має рани. Ми кликаємо людину на якесь спілкування, люди закриваються, люди становляться одинаками, вони нікуди не йдуть, ні з ким не спілкуються. Чому? У них страх, щоб хтось не поранив їх душу. Люди навіть бояться іноді по телефону довго розмовляти і стараються якомога швидше покласти слухавку. Чому? Їм страшно. Хтось зараз скаже слово, яке знову поранить його душу. Так, ми це бачимо, і це є в нашому житті, і нам потрібно, щоб наші душі були здорові.
Амінь. Українці, не потрібно, щоб вони були ущербними людьми. Нам досить того, що в нас сусід, росіянин, ущербний. Це нація з пораненим серцем і з пораненою душою. І ця нація з пораненою душою, з пораненим серцем, знаєте, як хтось казав, там якийсь класик, да, умом Росію не понять. Ну, чого її умом не понять? Ну, звісно, як ти поймеш людину, яка там всередині поранена? Українська нація – це повинна бути душевно здоровою нацією. Душевно здоровою нацією. Амінь. І знаєте, я пам'ятаю, у мене був один мій товариш хороший, він на початку повномасштабної війни був во Вроцлаві. Є таке місто в Польщі, він там працював, там жінка в нього була, діти в нього там були. І коли почалась війна, він просто сів, взяв паспорт і повернувся в Україну, пішов воювати. Я його зустрічав у Харкові на служіння, коли там їх частина стояла, він приходив у Харків на служіння. Потім я його зустрів в Києві. Я його зустрів в Києві, і я дуже радий був, ну, по-перше, що він живий, слава Богу, він прийшов на служіння, ми молилися, я так підійшов до нього, хотів його обняти, і він каже, стой. Я кажу, що таке? Він каже, та я ж в госпіталі відновлююсь від поранення, тут, каже, у мене куча желіза. Знаєте, от я хотів показати йому свою любов, а замість того, щоб показати свою любов, я причинив йому що? Біль. Чому? Тому що він поранений. Знаєте, це також стосується і душі людини. Але знаєте, важливо, щоб наші душі були зцілені Ісусом Христом. Я це знаю. Є той єдиний, хто зцілює душі. У мене є такий друг Боб Ларсон, екзорцист номер один в світі. І він якось казав, каже, деяким віруючим людям треба сходити до психолога, а деяким віруючим людям їм треба сходити навіть до психіатра. Навіщо? Щоб психолог і психіатр поміг їм зрозуміти, які в них є в душі проблеми, але зцілить ці проблеми тільки Ісус Христос. І ми це повинні розуміти, що ми можемо розбиратися в своїх душевних проблемах, але зцілює їх тільки наш Господь. Господь сказав, прийдіть до мене, і я дам вашій душі спокій. Ісус, він той, хто зцілює наші душі. В книзі пророка Ісаї написано, 61 розділ, перший вірш, «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним і послав мене перев'язати зламаних серцем». Браті і сестри, у Ісуса є спеціальний пластир для всіх, у кого було зламане серце, для всіх, у кого є рана в душі. У нього є для цього спеціальний пластир. Десь там на небі його розробили кращі вчені ангели. Амінь! Ісус може цей пластир перекласти і до твоєї душі, для того, щоб рана твого серця була зцілена, для того, щоб ти зміг мати здорові відчуття. Амінь! Здорові емоції, здорове життя, здорове спілкування, для того, щоб ти був вільний в спілкуванні з усіми людьми, для того, щоб у тебе була завжди радість і наснага, навіть тоді, коли все в житті дуже погано. Це залежить від стану твоєї душі. І всі сказали... Амінь. Давайте ми ще одне місце прочитаємо. Це записано в другій книзі царств. А можливо, Самуїла, як там у вас в Біблії
написано. І сталося по тому, помер цар Амуніцький, і замість нього зацарював син його Ганун. І сказав Давид: зроблю я ласку Ганунові. Давид. Хто знає Давида? Давид. Це самий такий великий цар Ізраїля. Ми навіть пісню співаємо, що буду співати, як Давид, танцювати, як Давид, радіти буду, як Давид. Хто такий Ісус? Ісус каже, що він син Давида. Навіть Ісус не цурається Давида. Чому? Це був великий цар. І знаєте, великі люди, вони завжди переживають дуже багато важких часів в своєму житті. Якщо ти переживаєш важкі часи, можливо, ти велика людина. Можливо, Бог тебе до чогось дуже потужного готує. Скажеш, пастор, чому в мене одні проблеми, в мене, ні в кого немає, одного в мене все, і хвороби в мене, і проблеми в мене. Чому? Ну, можливо, ти йдеш до чогось дуже потужного і великого в своєму житті. Не зламайся. Я кажу, не зламайся, не падай духом. Якщо ти проходиш важкі часи, не падай духом. Тобі треба побороти це все. Якщо ти все це побориш, то ти, можливо, будеш такий, як Давид. Так от Давид пройшов дуже важкий шлях в своєму житті. Написано, що він пережив і зраду, і переслідування. Він пережив багато таких поганих речей в своєму житті. Але, знаєте, оця молитва його, коли він звертався завжди до Бога і казав: Бог, зціли душу мою, зціли душу мою. З сьогоднішнього дня нехай твоя молитва буде такою ж, як молитва у Давида. Господь, зціли мою душу. Дай свій пластир, щоб там було все добре. І от Давид, не зважаючи ні на що, він залишився нормальною людиною. Коли Бог буде зціляти твою душу, ти будеш нормальною людиною. Амінь. Ти не будеш уродом, ти не будеш якимсь ізвращенцем, ти не будеш якимсь крайньою людиною, ти будеш нормальною людиною. Давид залишився нормальною людиною. І от він стає царем. Знаєте, іноді, коли вони дориваються до влади, вони хочуть всім отмстити, всім з усіми розрахуватися, знайти всіх своїх ворогів і всіх їх в в'язницю посадити, з усіма з ними розрахуватися. Але Давид був людиною з здоровим серцем. Тому, коли він став при владі, і він подумав, що там у мене за сусіди є? А там у мене якісь аманітяні. Він каже, зроблю щось добре для аманітян. Знаєте, здорова людина, вона завжди хоче робити що? Добро! Амінь! Біблія, знаєте, як каже? Каже, коли робимо добро, не сумуйте. Від чого сум з'являється, коли ми робимо добро? А сум з'являється від того, що дуже часто за добро нам платять злом. Як колись мій тесть сказав, каже, не роби добра, не буде тобі й зла. Дуже часто люди відплачують за добро злом. І тому іноді люди розчаровуються, кажуть, слухай, та я взагалі не буду нікому допомагати тепер, хвате. Все. І тому... Це я кажу як, ну, не позитивний момент, а як негативний момент. Ну, я розумію, вискочило. Це як ото, знаєте, там, хто людям помагає, то тратить время зря, хорошими ділами прославиться нельзя, да, Шапокляк пела. Так от, люди розочаровуються. Чому? Одному зробив добро, а замість
того, щоб відплатити тобі добром, людина відплатила злом. Другому, третьому, четвертому люди закриваються і кажуть, та все, не буду нікому, не помагати, нічого гарного робити не буду, все. І Павел каже, слухайте, коли робите добро, не сумуйте. За добро прийде благословіння. Треба тільки трохи почекати. Брат, почекай. Сестра, почекай. Все прийде. Якщо від людей не прийде, від Бога 100% прийде. І от Давид нормальна людина, нормальна. Він став царем, він розумів, що амонітяни – це його вороги, це ворожа держава, вони з ними неодноразово воювали, вони неодноразово отримували перемогу над амонітянами. Але він вирішив, думає, буду з амонітянами дружити. І він був такий дипломат, знаєте, дипломат, дипломатичний. І він взяв, набрав людей там, дав їм подарунки, дав їм слова такі втіхи для цього царя. І каже, їде хай, нехай дипломатична місія до амонітян, нехай їде, щоб наладити стосунки. Амінь. Знаєте, з ким можна наладити стосунки? Якщо людина не поранена, з ним можна наладити стосунки. А з пораненим ти ніколи стосунки не наладиш. Колись ми наладимо стосунки з Росією, після того, як вони зцілять своє поранене серце, ущербне. Вони завжди себе відчували третім сортом, і з цього виходила їх і поведінка. А ми всьому світу докажемо, що ми не третій сорт, а який? Другий. Другий сорт. І от вони доказують, що військовими нападами, різними цими парадами, весь світ каже, ніколи більше, росіяни кажуть, можемо повторити. На Берлін бідні, ущербні люди з пораненою душою. Слухайте, головне, щоб українців таких не перетворилися. Амінь. Головне, щоб ми такими не стали. У нас повинно бути серце здорове. І Давид, він побачив, вороги вроді були, воювали з ними, проблеми були. Каже, добре, піду, наладжу з ними нормальні стосунки. Послав туди посольство, прийшли люди, принесли подарунки, принесли благу звістку, гарні слова від Давида. І знаєте, що вони роблять? Вони кажуть, та ні, це вони просто хочуть, розвідників послали, хочуть подивитися, як ми тут все устроїли, і хочуть нас завоювати. І замість того, щоб подякувати Давиду, замість того, щоб послати у відповідь якісь подарунки, вони взяли і побрили половину борід, половину на голові волосся цим послам. Розірвали в них половину одежі. Представте, і кажуть, ідіть, ми вас опозорили. І вони йдуть, представте, йдуть, пів голови побрито, пів бороди побрито, пів піджака нема, одної штанини нема, одної трусини нема. І вони отак йдуть, йдуть, і Давіду доносять, кажуть, слухай, там ти послав до цих амонітян послів, ти послав для того, щоб наладити стосунки, але вони так опозорили, принизили цих послів, що ми навіть тобі їх показувати не хочемо. Щоб ти не роздратувався, не засмутився, і тому хай ці посли йдуть в Єрихон, нехай у них там волосся відростає, нехай йому одежу нову дадуть, а ти, Давид, вирішуй, можна тобі з цими людьми товаришувати, з цими ущербними людьми? Та не можна з ущербними товаришувати. Я от з усіми товаришую. Правда. Один брат навіть мені колись сказав, каже, Тищенко, з тобою нереально поссориться. Нереально.
зі мною нельзя поссориться. Я поссорился только с ущербными. От ущербные люди, с ними не получается дружить. Їм не виходить робити навіть добро. Ти їм добро робиш, а вони тобі на добро відповідають злом. Чому? Хворі серця. Знаєте, я почав думати про аманітян. Ти ніколи не думав про аманітян? Ти знаєш, хто такі аманітяни? Це потомки Лота. Моавітяні і аманітяні. Це семітські племена, тобто вони дуже близькі до євреїв, але не євреї. Ну, щось таке, якісь такі полукровки. І завжди амонітяни з євреями воювали. І знаєте, хто завжди перемагав? Євреї завжди перемагали. Завжди вони їм давали по морді. І знаєте, в них оця травма була. Травма. Знаєте, от на чому Гітлер зіграв, коли почав Другу світову війну? На чому він зіграв? Він зіграв на тому, що в Першій світовій Германія програла. І ці всі люди були не тільки з пораненими душами, з тілами, а з пораненими душами були. І він на цьому зіграв. Він сказав, ми підемо, ми все завоюємо. І ці люди були з пораненою душою. Давид для них всім серцем. Душу розпахнув. А вони знаєте, що зробили? Вони йому цю розпахнуту душу плюнули. І чим це закінчилось? Це закінчилось новою війною. Новою війною. Знаєте, звідки беруться війни? Війни починають люди з пораненим серцем, з пораненою душою. Нам не треба, коли в тебе поранена душа, вирішити питання за счет когось. Коли у людини поранена душа, потрібно шукати її зцілення. Амінь. Зцілення душі. Якщо ти відчуваєш це, я розумію. Щось батьки тобі не те зробили. Дівчина зрадила. Відкинули тебе звідкись, не прийняли, кажуть, це ти тут не можеш тут бути. Образили, принизили. Як це опозорили? Осоромили, зганьбили. Це перш за все рани в серці. Це перш за все рани в душі. Не треба шукати винних, треба шукати зцілення. Шукай зцілення душі. Твоя душа повинна бути здоровою. Знаєте, в здорову душу демони не йдуть. Демони шукають больні, хворі душі. І вони ціпляються за поранені серця. І ці люди стають одержимими і приносять біль іншим людям все життя. Людина відноситься до своєї жінки нормально, а жінка реагує ненормально. І чоловік дивується, ну чому так? Я їй роблю все добре, а вона робить мені не все добре. Та тому що поранена душа. Треба вилікувати її. Знаєте, деякі люди, вони настільки поранені, що вони починають пити горілку. Тому що коли горілка приходить в життя людини, трохи стає легше. Але це не вирішує питання. Це більш заглиблює це питання. Хтось починає наркотики приймати. Чому? Тому що поранена душа, йому хочеться закрити цю рану чимсь. Ніхто її, крім Ісуса Христа, не закриє. Ісус, Він розуміє, що таке ганьба. Він розуміє, що таке зрада. Він розуміє, що таке образа. Слухайте, та як Ісус Христос, ніхто нас так не розуміє. Він вибрав 12 учнів. Дивиться. Так,
Петро, ну, хороший мужик, серйозний, все добре, але гроші довіряти йому не можна. Він же рибак, він зразу накупить цих поплавки, грузила, вудки накупить різні, знаєте, телескопічні такі. Я от іноді бачу, як себе ведуть рибалки, да? Це страшні люди. Все, що в них є, вони все витрачають на оці всі якісь непотрібні речі, да? Їх так багато, да? Навіщо тобі 100 грузил? Ти за все життя ніколи їх не повісиш на цю леску. Але люди, так, знаєте, витрачають, витрачають, витрачають. Я на Ісус глянув, на Петра, думаю, ні, Петро рибалка, йому гроші не можна довіряти. Да? О, там Матвій був. Матвій, хто такий Матвій? Ну такий, знаєте, бивший таможенник. От Ісус подивився на Матвія, думає, та ні, цьому теж не можна довіряти гроші. І він, знаєте, от він вибрав самого порядочного з усіх, які там були, Іуду! І дав йому гроші. Дав йому ящик з грошима. Потім він думав, а хто може бути головою церкви? І він на всіх дивився, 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 дивився. Петро, хоч у нього там і проблеми з рибалкою, але в інших питаннях він сміливий. Він емоційний. Він може так попроповідувати емоційно людей, закликати до чогось. Амінь! І він каже, все, Петро, ти будеш пастором першої церкви. Ти будеш першим папою римським. Він довіряв цим людям. Іоанн, це зовсім був як син Ісуса. Він молодий був. Коли вони на вечерях лежали, а чого вони лежали на вечерях? Ну, бо їли багато, мабуть. Коли сидиш, багато не з'їси. Коли ляжеш, можеш їсти, їсти, їсти. Це не откровення, браття, це просто я так думаю. І вони там лежали, коли їли, лежали. То написано, що Іоанн, він лежав на плечі у Ісуса Христа. Такі близькі стосунки були, знаєте, такі близькі. 12 учнів. Що він тільки не казав? Він каже, слухайте, ви сядете на 12 престолах і будете судити Ізраїль. Що він тільки не казав? Він казав, ви будете мати царство Боже. Він вірив в своїх учнів. От знаєте, настільки вірив, настільки їм довіряв, настільки він їх любив. Він каже, я кажу вам, учні, ви мої друзі, ви вже не раби, ви друзі, я з вами буду дружити. І от Ісуса предав, зрадив людина, якої він довірив гроші. Він продав його за 30 срібних монет. Це, знаєте, яка це рана в серці, коли тебе предала людина, якій ти довіряв. Я знаю, що пастора мене розуміють. Коли ти комусь довіряєш, а потім тебе предали, зрадили. Це рана. На роки. Я з одним пастором спілкувався. А він, знаєте, старий такий вже, дядечко. Аж заплакав. Каже, та в мене стільки тут ран у серці, в мене живого місця нема. Живого місця нема. Я розумію його. Не дай Бог ранений пастир, щоб він проповідував. По-перше, потрібно зцілитися. Якщо в тебе поранене серце, залиш служіння на час, іди молись, постись, іди лікуйся і вилікуйся,
Пробач. Амінь. А потім починай проповідувати. Щоб не нести людям свої образи, свою зраду, свою ненависть. Пастор, лідер, служитель. Це повинна бути людина з здоровим серцем. Може, у тебе тіло нездорове, але серце нехай буде здорове. Можливо, у тебе щось там з суглобами, або з печінкою, або з легенями. Це проблема. Але серце повинно бути здоровим. Амінь. Ісус зцілює серця. І Іуда, якому він доручив гроші, він його зрадив. Петро, якого він зробив пастором і фактично залишив його замість себе. Він сказав, все, от тепер головний Петро, ти камінь. На цьому камні збудують церков. Врата її не зруйнують. Петро каже, та я Ісуса не знаю. Хто такий Ісус? Я такого не знаю. Я не знаю. Представте, яка це ще одна рана в серці Ісуса Христа. Представте, яка це знову біль. Коли Ісуса прийшли арештовувати там Іоанн, він втік і одежу залишив. Біблія каже, що він голий побіг. Голий. Всі інші учні просто розбіглися і все. Представте, яка це рана. Яка це душевна травма. Але Ісус ніколи не втрачав зв'язок з Богом. Амінь. Він завжди з ним зустрічався. Тому його серце було вилікуване самим Господом. Амінь. Це те, що я тобі теж бажаю, шановний брате і шановна сестра. Нехай твоє серце вилікує сам Господь. Можливо, ти пережила насильство. Тобі боляче. Ти пережила зраду. Тобі боляче. Можливо, ти пережив приниження. Це теж залишає якісь рани в серці. Знаєте, рани в серці приносять розочарування. Я завжди людям кажу, щоб не розочаровуватися, не очаровуйтесь. Крім Ісуса Христа, нема нікого праведного на землі. Іноді дивлюся в Ютубі або в Фейсбуці багато розочарованих християн. І я їх можу поняти. Вони прийшли в одну церкву, їм зробили рану в серці. Вони пішли в іншу, їм зробили теж рану в серці. Вони пішли в третю, там їм іще додали. Вони потім закриваються і кажуть, та ми нікуди не будемо ходити. Ми будемо просто писати коментарі. Коментарі під назвою «Всі ви козли!» Не ображайся на ображених. Вони просто поранені. Вони не знають, куди свою рану викинуть. Не знають, куди викинуть. Ну, хоч в коментарі в Фейсбуці викину свою рану. Та не треба нікуди нічого викидувати. Треба зцілятись. Я кажу, треба зцілятись. Ми в церкву навіщо прийшли? Зцілятись треба! Ой, пастор, ти не знаєш, що я пережив. Ти не знаєш, що я пережив. Зціляйся. У мене п'ятниця така була дуже насичена зустрічами. Зустрічі. І зранку я зустрівся з речником Православної Церкви України, священником Георгієм Коваленко.
Знаєте, така була гарна зустріч, от дійсно свята людина. Ми так спілкувалися, що навіть не могли зупинитися. Програму записали. Я думаю, Боже, такий хороший православний, що аж самому хочеться православним стати. Науковець, ректор відкритого православного університету. Бачите, я православних популяризую. Я не боюсь популяризувати православних. Знаєте чому? Я не поранений. У мене тут нормально все в серці. Тому я популяризую православне. Гарна зустріч. Потім до мене прийшов режисер, такий Максим Тузов. Він багато зняв в Україні фільмів. І ми так обговорювали довго про те, як би зняти фільм. Про те, як людина з Донеччини, втративши свій дім, наркоман, злочинець, прийшов до Бога і став капеланом ЗСУ. І в нас народилось вже образ навіть цієї людини, як вона буде виглядати. Моліться, щоб Бог пастору Андрію дав гроші на зйомку фільму. Знімемо фільм, який дасть людям надію, який буде мати гарний кінець. Амінь. Потім поїхали в офіс президента, там зустрівся з братами, єпископами, пастирами. Гарні брати у нас в Україні, слава Богу. Гарні. От правда, я з усіма товаришуюсь, з баптистами, з п'ятдесятниками, з адвентистами. Я єпископу адвентистів кажу, знаєте, кажу, шановний, я оце коли вас бачу завжди, мене завжди совість судить. Він каже, за що? Кажу, за те, що я їм. Гарно поспілкувались. Буде Всеукраїнський день молитви. Слава Богу, всі зберуться. Конгресмени Сполучених Штатів приїдуть. Нам потрібно дружити з Сполученими Штатами Америки. Амінь. Тому що станок, який друкує долари, він у них. Це дуже глибока істина. Можете не дякувати. Це откровення. Потім були в офісі президента, там слухали голову офісу президента, він просив молитися, сприяти, щоб цей саміт миру був, щоб Україна дійшла до миру. Теж непогана зустріч, слава Богу, за нашу владу. Потім зустрівся з одним пастирем, у нього скоро дочка народиться. Приємна зустріч. Поспілкувались, помолились, поговорили про різні дуже важливі речі, про те, що для єдності потрібно спілкування. Хто відмовляється від спілкування, той відмовляється від єдності. Дуже гарна тема. Такий плідний час. Потім зателефонував Дмитру Олександровичу Корчинському, завіз йому свою книжку. До речі, ви купили мою книжку? Якщо у Львові мою українську книжку не куплять, то я тоді не знаю, де її куплять. Покажіть приклад всім, хто ще не змінив свою мову. Пастор, а на русском нема? Нема! Все! Закінчилось. Так от, зустрілись з Корчинським, поговорили про все. Він така досить інтелектуальна людина. Багато різних речей, деякі поради мені дав навіть. Цікаво. Приїхав додому, згадав, що євреї мені подарували цей набір для Песаха. Там такий сік, виноградний, маца, такі стаканчики. Думаю, попробую. Пішов, надів цю кепку,
сів, прочитав їхню там молитву цю всю єврейською мовою, випив цю склянку, одну-другу соку, такий гарний, мацу з'їв. От. Навіть собаки притихли. Шабат. Шабат. Знаєте, такий мир прийшов. І прийшла така думка. Зустрічі в житті дуже важливі. Амінь. Дуже важливі зустрічі в житті. Але сама важлива зустріч – це зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Іноді люди кажуть, пастор, у мене була зустріч з Ісусом. Мені не подобається ця фраза. Дуже не подобається. Це, знаєте, була. Я колись, у мене була зустріч з Чаком Норрісом. Ну, це зовсім нічого не означає. Я його бачив 15 років тому. Да. Якщо ви думаєте, що я був вражений його видом, то не дуже. Слуховий апарат, вставні зуби, такий худенький, нижчий мене зростом. Думаю, о, що Голлівуд творить, а? Але більше в мене не було зустрічі з ним, тому я не можу сказати, що я знаю Чака Норріса. Ну, так багато людей. Навіть ті, хто ходить в церкву. Та, в мене була зустріч з Ісусом, я покинув наркотики. У тебе була, повинна бути кожен день зустріч з Ісусом. У тебе повинні бути стосунки з Ісусом. От тоді твоє серце буде зцілятися. У багатьох людей цих стосунків нема. У них була колись зустріч. Якби ти мог сфотографувати цю зустріч, ти б повісив би фото. Я з Ісусом. 15 років тому я з Ісусом. Ні. Ісус живий. Це особистість, яка посеред нас, і вона, ця особистість, бажає, щоб у нас зустрічі були завжди. Амінь. Тому, шановні брати і сестри, хто може зцілити наші душі? Тільки Він. Психологи можуть допомогти тобі знати проблему. Я з одною жіночкою психологом розмовляв, кажу, а у вас психологів нема психологічних проблем? Вона каже, у нас точно такі психологічні проблеми, як і у інших людей, але ми просто знаємо, як вони називаються. О, це зовсім міняє стан справ. Коли ти знаєш, як воно називається, коли просто болить отут. От. А коли ти кажеш, я знаю, чого болить. Болить тому, що в мене запалення підшлункової залози із-за того, що я там то-то-то. Але все одно зціляє Господь. Все одно нам потрібно йти до Ісуса. Знаєте, стільки християни за 2000 років перенесли знущань, зневаги, горя, болі, страждання. Якщо б Ісус не зцілював їх серця, то християни б стали б, мабуть, я не знаю ким. Оці ми, джихаді, джихад, хто це? Терористами. Да. Були б християнські терористи. Да. Якби вони, у них не була зцілена душа, вони б ходили по всьому світу і всім би мстили. Підривали б все, палили б все. А
християни, от вони такі люди. Навіть Північна Корея, яка терпіти не може християнський світ, отримує допомогу від християнського світу. І вони дають їм гроші. Чому? Ну, вони християни. У них серце здорове. Амінь. Вони не поранені душою. Вони душою вільні. Вільні. Чого я вам всім бажаю. Давайте ми всі піднімемось. Підніми свою руку вправо до Бога. Ісус! Ми приходимо до Тебе. І ми знаємо, що Ти один зцілюєш наші серця. У Тебе є цей пластир, який Ти накладаєш на рани сердечні. І Ти той, хто тамує цей біль. Прибирає цей біль. Той, хто може вилікувати всі образи, всі приниження. Той, хто може вилікувати всі болі сердечні. Ми звертаємось до Тебе, Ісус. Сьогодні, в цей день у Львові, зціли кожне серце. Зціли кожне серце. Зціли кожне серце. Положи праву руку свою на своє серце. І наступні кілька хвилин ми будемо дякувати Богу за Його зцілення, за те, що Він може вилікувати кожну рану, колоту, різану, гнойну, яка б вона не була. Яка б вона не була важка і тяжка, Ісус може все вилікувати. Ісус може дати тобі здорове серце. Ісус може вилікувати твою душу. Йому потрібна твоя здорова душа. Душа, яка може жити здоровим життям. Сутності воретануть, серця оживають, творіння співає свят. Присутності гори тануть, серця оживають, творіння співає свят. В твоїй присутності гори тануть, серця оживають, творіння співає свят. В твоїй присутності оживаю, творіння співає свят.
сьогодні ти. Я молюся, щоб ти зцілив кожне серце. В ім'я Ісуса Христа. Благослови всіх лідерів, пасторів, служителів. Нехай їх серця будуть зцілені силою Святого Духу. Дух Святий, торкнися. Яви свою славу, яви свою силу в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Шановні мої брати і сестри, давайте схилимо свої голови, заплющимо очі і трохи розміркуємо. Зустрічаєшся ти з Ісусом Христом у своєму житті. Впливає Він на твоє життя. Зцілює Він твоє серце. Між людиною і Богом завжди щось є. Що це? Це або гріх, або кров Ісуса Христа, яка цей гріх викупила. Якщо ти маєш гріх, ти не покаявся перед Богом, ти не призвав кров Ісуса, яка б змила всі твої пороки. Якщо ти не віддав своє життя Богові, я дуже хочу помолитися з тобою, щоб Господь пробачив всі твої провини і спас тебе, виправдав тебе, зробив тебе людиною, яка може спілкуватися з Ісусом Христом. Якщо ти хочеш, щоб Господь пробачив тебе, забрав всі твої гріхи, я дуже хочу за тебе помолитися. Якщо ти такий чоловік чи жінка, і ти хочеш, щоб Бог пробачив всі твої гріхи, спас тебе і виправдав тебе, підніми свою праву руку до гори. Зараз я прошу всіх, хто підняв свою праву руку, залиште своє місце і йдіть до мене сюди. Я вас чекаю тут зверху, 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 зверху. Давайте ми оплески хороші дамо всім цим людям. Дуже хороші оплески. Дуже хороші оплески дамо. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Шановні мої друзі, давайте ми схилимо наші голови перед Богом. Заплющимо очі. Я знаю, що багато з вас прожили тяжке життя. І ваші серця неодноразово були поранені. Так диявол планує. Щоб людина на цій землі вона переживала страждання, а потім ще й Царство Боже не пішла. Але Ісус зцілює серця і на землі, і забирає таких людей до себе на небо з зціленими душами і серцями. Тому давайте заплющимо очі і разом в голос звернемося до того, хто зціляє серця. І скажемо так. Ісус Христос, я приходжу до Тебе. Дуже прошу Тебе. Пробач всі мої провини. Я відкриваю своє серце. Прошу Тебе, Ісусе, увійди в моє серце. Стань моїм Господом, Спасителем. Я приймаю Твоє прощення, благословіння, зцілення, захист
Твою присутність у своє життя. І дякую Тобі, Ісус Христос, що Ти мій Господь, і все моє життя з цього дня у Твоїй владі. Амінь! Будь ласка, пастори, давайте ви пройдете, помолитесь за кожну людину. Піднімемо свої руки. Піднімемо свої руки. Дух Святий, благослови, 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 благослови. Дух Святий, оселись в цих серцях. Ми молимося, щоб справи дьявола, вони були зруйновані. Ми благословляємо їх в ім'я Твоє. Оселись в їх серцях, зціли їх серця. Ми руйнуємо всі справи дьявола ім'ям Ісуса Христа. Святий Дух, очисти їх життя, даруй свою благодать. Кожен з них, він зміниться. Молимо, щоб Ти дав їм нові серця, нові бажання, нові думки. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо їх. Рібокоторо рабаша кандаги, рібрабатавро которо рабаша канда бархарая. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо цих дорогих людей. Ми дякуємо Тобі, Святий Дух, Ти приймаєш їх. Ми дякуємо Тобі, Ти торкаєшся їх сердець. І нехай їх життя буде повністю змінені. Їх серця будуть зцілені. Їх майбутнє, воно в Твоїх руках. Амінь. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дуже круто прийти до Ісуса Христа. Наступний крок – це ухватити за Нього і сказати: Господь, хочу прожити з Тобою все життя. Це перше бажання. Бо церква – це не якийсь мить в житті. Церква – це те, що Бог дав нам на все життя. Амінь. Пусть Бог вас благословить. Приходьте на свої місця. Будь ласка, з вами поспілкуються лідери. Обов'язково сьогодні ви. І ще у нас є декілька молитв. Пастор, дуже дякую за це слово, яке на часті і наразі потрібно кожному з нас. Знаєте, війна ранить серця не тільки тих, хто на фронті, але і тих, хто в тилу, тих, хто вдома очікують своїх чоловіків військовими, вони теж знаходяться під дуже сильною атакою дьявола, і вони теж змінюються, на жаль, не в лучшу сторону. Нам потрібен Ісус Христос. Амінь. Дуже дякую. Наші потреби. Давайте ми піднімемо руки, помолимось за ці потреби. Небесний Батько, ми знаємо. Раніше нашої молитви Ти знаєш все про нас, і ми віримо, що, полагаючи віру на Тебе, ми отримуємо те, за що молимось. Ми молимось о спасінні родин, о зціленні, ми молимось о фінансах, ми молимось, Боже, щоб все наше життя, воно було саме під Твоїм впливом. Ми благословляємо цих людей, Боже, пусть кожен з них, він тримається Тебе і він бачить Твою славу у своєму житті. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.